На центральній вулиці Варшави вийшли сотні мам із дітьми. Переважно це ті українці, яким вдалося евакуюватися. Опинившись у безпеці, вони кажуть, що тепер не мають морального права мовчати про тих, хто лишився під кулями на батьківщині. Аліна Матвійчук розповість більше. Площа Варшави. Сотні людей скандують: «Ми маємо зупинити вбивство дітей». Англійською, польською та українською вони звертаються до тих, хто може покінчити з кровопролиттям в Україні. Закрийте небо! Повзе сталь! Кілька сотень мам із дітьми вийшли на підтримку тих, хто й досі лишається під обстрілами в Україні. Ми прийшли підтримати мам, які вимушені народжувати в підвалах, які мають ховатися зі своїми дітьми. Тому ми підтримуємо їх. Ми з ними, наші материнські серця, вони дійсно вони розриваються від болі. Ксенія, як і більшість тих, хто вийшов на площу Варшави, українка, яка разом із донькою була змушена залишити дім, рятуючись від війни. Шукаючи безпеки, виїхали з Києва і Ліна з мамою. Тому що війна в Україні. Росія на нас напала. Що там зараз з твоїм будинком? Він цілий? Я не знаю. Ми справді не знаємо, бо там вчора бомбили, і ми не знаємо. Не повинні вмирати діти. Якщо комусь захотілося свої амбіції потішити, діти не повинні страждати від цього. Діти повинні рости, жити, старіти, не вмирати. 108 дітей вже було вбито. Плакати з таким написом видніється у натовпі. Однак, поки проходила акція, від дій російських окупантів в Україні загинула іще одна дитина. У мене в руках згорток немовлятка, яке закривавлене. Ми таким чином хочемо показати, що війна близько, і її потрібно негайно зупинити. Інакше щодня будуть гинути нові і нові люди. І найгірше, коли гинуть діти. Я, як мама двох дітей, дуже важко це бачу, дивлюся, розумію. І я не можу мовчати, я не можу. Я всіма можливими методами хочу показати, донести, щоб нарешті світ зупинив цього вбивцю. Діти ж, які сьогодні тут, які вже знають, що таке війна, в один голос промовляють два завітних бажання. Путін ушов. І повернутися додому. Ти хочеш додому? Так. Там папа воює. Я хочу додому. Хочу додому. Обов'язково повернемося. Мені Ліна вчора сказала, що якщо там все розбомлять, ми нове побудуємо. Але все буде добре, так? А вона така, що побудує. Наші діти такі, що побудують. У нас нація така, ми побудуємо. Наостанок люди співають пісню, яка на вулицях польської столиці лунає щодня ось уже три тижні поспіль. Запанує мій браття у своїй сторонці. Такі ж акції на підтримку українських жінок та дітей з закликами зупинити війну в Україні та припинити вбивати українських дітей пройдуть 19 березня у Німеччині та США. Із Варшави Аліна Матвійчук.